Христос посеред нас. Дорогі друзі, шановні телеглядачі, з вами Православний Вісник. З ласки Божої ми відроджуємо телевізійну програму новин Української Православної Церкви. Під різними назвами та на різних каналах наш проєкт виходив з 2003 по 2011 рік. Сьогодні ж ми стартуємо на Першому національному. Дивіться нас щотижня, і ви завжди матимете інформацію про життя Української Православної Церкви, як то кажуть, із перших рук. Ми виходимо в ефір напередодні Великодня, найвеличнішого та найрадіснішого свята, яке свідчить про головну подію людської історії – воскресіння з мертвих, Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, який смертю смерть подолав та відкрив можливість вічного життя для кожного із нас. Проте сьогодні у Велику або Тиху Суботу, коли Спаситель тілом перебуває у гробі, ми ще не увійшли до радості Воскресіння, а лише прислухаємося до радісних вигуків в'язнів пекла. «Живий Бог!» – лунає сьогодні радісна звістка у державі смутку, куди сходить Духом Христос. Святе Письмо вельми стисло оповідає нам про тайну сходження Спасителя до пекла. Як пише апостол Петро, після тілесної смерті Христос духом сходить до в'язниці, де проповідує в'язням, тобто душам, що там перебувають. Утім, головний сенс Петрової проповіді цілком зрозумілий. Любов Божа досягає нас скрізь. Сходження до в'язниці або пекла – найнижча зупинка ліфту божественної любові, завдяки якій Господь не лише стає людиною, але й поринає у саму безодню богопокинутості. Любов Бога до людини безмежна та незбагненна. Ось, власне, головна звістка неба, яка лунає сьогодні у велику, тиху і преблагословенну суботу, яка завершує Страсний тиждень. За тиждень до Пасхи в неділю православні християни відзначають свято входу Господнього в Єрусалим. Блаженніший митрополит Київський та усій України Володимир звершив божественну літургію на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. В цей день ми згадуємо Спасителя, який, знаючи про майбутні страждання і смерть, входить до вічного міста. В людях, які зустрічають його, ми впізнаємо себе. Ми так само радісно звертаємося до Бога, коли хочемо для себе дива, та зраджуємо його, коли щось іде не так, як би нам того хотілося. Цей день – кульмінація, найвища точка земної слави Спасителя. Але за кілька днів вся слава стрімко знеціниться. І ті, хто ще недавно виголошував «Осанна», у п'ятницю кричатиме «Розіпни його». Свято входу Господнього до Єрусалима називають ще неділею Ваїй або вербною неділею. Від звичаю освячувати цього дня вербові гілки. Вони символізують знамення перемоги над смертю і воскресіння Ісуса Христа. У Страсний або Великий понеділок згадується старозавітний патріарх Іосиф, проданий братами в рабство до Єгипту. Також церква у богослужбових текстах розповідає про засушення Христом смоковниці, яка не плодоносила. Це нагадування про те, що Господь може не тільки любити і прощати, але й має повне право судити нас за наші гріхи. У Страсний вівторок церква нагадує, як Христос критикував книжників і фарисеїв за їхню гордість та самовпевненість. Також ми згадуємо бесіди Спасителя у Єрусалимському храмі, про податок кесарю, про воскресіння мертвих, про страшний суд та кінець світу. Згадуються притчі про 10 дів та про таланти. В кожному з цих переважно негативних образів ми можемо впізнати і себе. У Велику середу згадується жінка-грішниця, яка своїми сльозами та коштовним миром омила і помазала ноги Спасителя. При цьому Іуда під виглядом турботи про бідних явив своє сріблолюбство і того ж вечора вирішив продати Христа юдейським старійшинам за 30 срібняків. Страсний четвер найбільш насичений. Ми згадуємо 4 найважливіші події в земному житті Спасителя. Це тайна вечеря, встановлення таїнства Євхаристії. Цього дня кожному православному християнинові варто приступити до чаші зі святими дарами. Наступні події – це коли Христос мив ноги своїм учням, що являє приклад небаченого досі смирення та любові, молитва в Гефсиманському саду, як зразок щирості молитви для нас, і зрештою зрада Іуди та арешт Спасителя. На вечірньому богослужінні четверга читають 12 страсних Євангелій. У п'ятницю літургію правити не можна, бо цього дня жертва вже принесена самим Спасителем на Христі. У кожному храмі духовенство виносить з вівтаря плащаницю Господню. І всі християни, уподібнюючись до праведного Іосифа і Никодима, здійснюють поховання тіла Спасителя. І далі виняткова унікальна атмосфера Великої Суботи, коли, як співає церква цього дня, «Да молчит всяка плоть чоловіча».
Зовні нібито нічого не змінилося, але християни, які жили богослужбовим життям усю Страсну Седмицю, вже інші. Вони пережили останній тиждень земного життя Спасителя. За божественною літургією, що її розпочинають священнослужителі у чорних ризах, як явлення ангела сприймається диякон, який у білосніжному стихарі виходить із вівтаря. Він читає Євангеліє Страсної Суботи. Святе Письмо сповіщає незбагненну і радісну звістку. Христа нема у гробі. Він воскрес. Людські серця сповнюються відчуттям близькості Бога і тихої радості. Мине день, і ця радість розквітне в наших душах гучним і переможним «Христос воскрес!». Століттями триває духовна дружба двох столиць – Єрусалиму та Києва, який за свою виняткову духовну роль в історії нашого народу з давніх давен називають Другим або Новим Єрусалимом. 23 квітня до Києва прибув блаженніший патріарх Святого Граду Єрусалиму і всієї Палестини Феофіл. Давній друг Української Православної Церкви, який вже неодноразово відвідував нашу країну та завжди гостинно приймає на святій землі українських прочан. Український народ, люди України є для нас другим Єрусалимом. Розчулено, заявив святіший патріарх Феофіл III після відвідин Києво-Печерської лаври, де він зустрівся з предстоятелем та єпископатом нашої Української Православної Церкви. Біля святих воріт Києво-Печерської обителі патріарха Феофіла зустрічали предстоятель Української Православної Церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир, архієреї церкви, священнослужителі та ченці. У супроводі столичного духовенства та студентів київських духовних шкіл всі рушили до Успенського собору, головного храму третього уділу Пресвятої Богородиці. Там патріарх Феофіл очолив подячний молебень. Після богослужіння митрополит Володимир вітав блаженнішого патріарха Феофіла. Він подякував йому за візит та за пастирську опіку над паломниками з України. Для нас сьогодні Втілля Пасха. Ми знову зустрічаємо вас, як боголюбернішого предстоятеля одної з помісних церквей. Ми сьогодні споминаємо вас молитва і просить ваших святих молитв. Предстоятель Єрусалимської православної церкви привітав духовенство та віруючих нашої церкви зі святом Воскресіння, що наближається, та відзначив. Перебуваючи нині в цьому прекрасному храмі, освяченому іменем Божої Матері, ми не відчуваємо себе чужим, не відчуваємо себе відвідувачем, але вашим співбратом, який разом з вами молиться. Господь укріпив вас, ваше блаженство, тому що ваше служіння – це служіння єдності тут, у вашій помісній церкві, а ваші богословські уроки та пастирські настанови – це великий духовний подвиг. Патріарх Феофіл запевнив предстоятеля Української Православної Церкви, що і надалі молитиметься на святій землі за всіх архієреїв та духовенство церкви-сестри, як і за весь боголюбивий народ України. Візит до України предстоятеля Єрусалимської православної церкви пов'язаний з участю блаженнішого патріарха Феофіла у роботі Київського міжконфесійного форуму, що відбувся в українській столиці. Це вже третя подібна зустріч у Києві, і за роки свого існування форуму вдалося стати дієвим майданчиком для спілкування релігійних лідерів світу з інтелектуальною та політичною елітою. Більш того, зважаючи на високий рівень представництва, деякі експерти та журналісти вже називають київські зустрічі релігійним Давосом. За аналогією з відомими зустрічами головних економічних керівників, політичних лідерів та інтелектуалів у місті Давос на сході Швейцарії. Форум проводиться третій рік поспіль. Цьогорічна конференція проходила під гаслом «Релігія та її значення в політиці для сучасної держави та влади» і зібрала представників понад 30 країн світу. Емблема форуму «Голуб» – птах миру. Незважаючи на різні розповідання, учасники цього представницького зібрання, релігійні лідери, науковці та експерти єдині у прагненні жити у міжконфесійному мирі.
Патріарх Єрусалимський Феофіл III, постійний учасник форуму, поділився досвідом церковного служіння в регіоні, де переплітаються основоположні релігії світу – християнство, іудаїзм та іслам. Вітальне слово учасникам форуму предстоятеля Української православної церкви оголосив керуючий справами церкви митрополит Бориспільський Антоній. У зверненні, зокрема, наголошувалось, що кожна релігійна громада повинна будувати свої відносини як з державою, так і з іновірцями на принципах взаємної поваги. Метою форуму, на думку його організаторів, є вироблення спільного погляду на роль релігії в сучасному світі та розв'язання проблем міжконфесійного протистояння у суспільстві. Дуже важливим є меседж, висловлений у вітальному слові представителя Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира. Україна як православна держава є водночас гостинний дім для усіх конфесій, усіх національностей. І мусимо не лише співіснувати, але й розуміти одне одного. За толерантність у ставленні до представників інших конфесій організатори Київського форуму встановили почесні нагороди – кришталевий ноль. Перші призи вручили цього року. 25 квітня у синодальній залі резиденції предстоятеля Української православної церкви, що в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, під головуванням блаженнішого митрополита Київської і всієї України Володимира відбулося чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, головного органу соборного управління церквою у міжсоборний період. Перед початком засідання предстоятель церкви відзначив церковною нагородою архієпископа Сарденського і Поліського Анатолія з нагоди 20-річчя його архієрейської хіротонії та передав вітальну адресу редакції донецького журналу «Живий Роднік» з нагоди 10-річчя видання. Під час роботи синоду було розглянуто та ухвалено низку рішень, пов'язаних із церковним життям. Вся наша церква, як і все українське суспільство, живе очікуванням ювілею 1025-річчя хрещення Київської Русі, тому основне питання було пов'язане саме з цим. На синоді було прийнято звернення Священного Синоду до вірних чад Української Православної Церкви. Також направлено було звернення до запрошення до Святішого Патріарха Кирила, щоб очолити це святкування, і прохання, щоб він направив, запросив на ці свята в Київ представників та предстоятелів помісних православних церков. Цього року християнський світ відзначає 1700-ліття підписання Міланського едикту, епохального історичного документу, що припинив гоніння на церкву та урівняв у правах християн з представниками інших релігій Римської імперії. Рим нібито не вимагав від своїх підданих надто багато у релігійній сфері. Треба було лише приймати загальні правила гри, формально сповідувати культ імператора та час від часу символічно вшановувати язичницьких богів. Здавалося б, тут можна було б легко знайти компроміс. Однак, на здивування язичницької свідомості, християни не шукали компромісу, а залишалися вірними своєму Богу і Спасителю навіть до смерті та позбавлення усіх громадянських прав. Відмова від подібного до релігійного вшанування імператора та язичницьких богів призводила до конфліктів. Останні – до гонінь та масового сповідництва християн, яких запроторювали до в'язниць, катували та страчували. І от нарешті 313 року, після двох століть гонінь, язичницька імперія капітулює і проголошує Міланський едикт, що гарантує рівні права всіх релігій та відкриває нову, історичну добу, добу розквіту християнської культури та цивілізації. Пропонуємо вашій увазі репортаж нашої знімальної групи, яка нещодавно побувала у Мілані на виставці, яку було присвячено 1700-літтю Міланського едикту. Кожен, хто не приносить жертви язичницьким богам, вважається зрадником і заслуговує на в'язницю, а то й на страту. А відтак всі християни – вороги номер один. Так було в Римській імперії до Костянтина Великого. Сама доля вела майбутнього імператора до визнання христового вчення.
доленосним був і перший похід кесаря на Рим. Напередодні йому було видіння – хрестне знамення у небі і голос – цим переможеш. І Костянтин переміг та усвідомив себе обранцем неба. Однак не лише хрести на штандартах роблять людину переконаним християнином. Чимало часу знадобилося, аби Костянтин дійшов думки християнства – опора держави. Міланський едикт був підсумком політичної домовленості двох імператорів – Костянтина і Ліцинія, і проголосив релігійну терпимість на території всієї Римської імперії. Цей документ став важливим кроком на шляху перетворення християнства в офіційну релігію імперії. А Костянтин Великий став першим імператором-християнином. Він дав християнству не тільки право бути, а й виборов йому привілейований статус під патронатом держави. У IV столітті фактично відбулося становлення ортодоксального православ'я. Передумови та обставини підписання Міланського едикту. Такою була тема обговорення на міжнародній науковій студентській конференції, що відбулася в київських духовних школах. Саме з Міланським едиктом пов'язана свобода православної церкви, християнської церкви. І ми знаємо, що перші віка, перші століття – це період гонінь. І тому, в принципі, тоді було, скажімо, не до богослов'я, якщо говорити прямо, треба було виживати. Але саме з Міланського едикту, коли церква керувалася вже своїми законами, і тоді можна було не ховатися в катакомби, церква виходила на простір, церква виходила в школи, церква виходила в суспільство. Ювілей Міланського едикту відзначають в усіх європейських країнах, що пов'язані з військовою та політичною кар'єрою імператора Костянтина. У нас відзначають 1700-річчя Міланського едикту як на державному рівні, так і на церковному. У нас всі люди знають, що це дуже знаменна подія в історії християнства. І ми її шануємо не лише тому, що імператор Костянтин народився в нашому місті Ніш, а тому, що значимість цього свята поза його локальними кордонами. Коли собі держава та й догадяй. Далі у нашому випуску стисло про кілька подій, що відбулися за участю священоначалля Української Православної Церкви. У Міжнародний день пам'яті Чорнобиля, що відзначається 26 квітня, у Києві відбулося урочисте покладання квітів до меморіального кургану героям Чорнобиля та пам'ятна ознака воїнам Чорнобиля – ударниці. Разом із прем'єр-міністром України Миколою Азаровим, головою Київської міської державної адміністрації Олександром Поповим та іншими високопосадовцями у церемонії взяв участь перший вікарій Київської митрополії, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Антоній. Це ще одна нагода згадати цю страшну подію і про ту опасність, яку несе людству техногенна катастрофа. Ми молились, щоб Господь більше не попускав на нашу землю таких страшних трагедій. Лазарева субота стала подвійним святом для столичної парафії преподобного Сергія Радонезького. Того дня предстоятель церкви освятив дзвін для головного храму, що тут будується. Блаженніший владико, славен Бог наш, всебенний Христа, віки віков. Храм матиме два престоли на честь преподобного Сергія Радонезького та благовірного князя Олександра Невського. Місце під будівництво храмового комплексу, що зводиться у мальовничому куточку Києва, митрополит Володимир освятив 10 років тому. Першу дерев'яну церкву на честь ікони Божої Матері «Усі скорботних радість» вже збудовано. У Києві презентовано факсимільне видання Луцької псалтирі, пам'ятки української церковної мови та книгописної школи 14 століття. Про унікальне видання старовинної книги оповідає репортаж наших колег з прес-служби Волинської єпархії. Про існування рукопису псалтиря 14 століття Волинській єпархії Української православної церкви стало випадково відомо 2 роки тому. І одразу на його пошуки до Італії митрополит Волинський і Луцький Ніфонт благословив кількох ентузіастів. Їм вдалося знайти манускрипт у книгозбірні Флоренції.
Псалтир до річниці смерті тодішнього правителя наших земель, великого князя Дмитрія Любарта, який, до слова, був православним, на прохання його синів 1384 року переписав отець Іван. Він служив настоятелем храму Святої Катерини, що стояв при в'їзній вежі Луцького замку. Не думав той священник Іван, який писав рукопись цього псалтиря, що через більше 600 років його відкриють не одиниці, а сотні, то, можливо, тисяч людей. Луцький псалтир важливий для нас ще й тим, що його післямові отець Іван охарактеризував епоху, в якій жив. Книга надзвичайно цікава для дослідників палеографії, текстології, розвитку та історії української і церковнослов'янської мов. Свято Великодня в Україні пов'язано з живою традицією народного мистецтва. Однією з таких чудових традицій є писанкарство. Традиція, якою століттями славиться українська культура. Так само, як і знаменита українська народна ікона на склі, писанкарство – надзвичайно крихка техніка. Однак і сьогодні, як і багато століть тому, українські майстри годинами побожно розмальовують писанки, вкладаючи у своє тендітне мистецтво живу любов до Бога та ближнього. Наш наступний репортаж розповідає про великодню виставку писанок, яка днями пройшла в експоцентрі України. 9-річна Саша уже другий рік поспіль відвідує виставку «Великодня писанка». Не приховуючи захоплення, дівчинка береться за роботу. В школі нас вчать малювати от як каркас. Спочатку ми на папері малюємо, потім, коли я приходжу сюди і малюю писанку, я вже знаю, як малювати. Мені вже стає легше. Мені подобається те, що от ти малюєш, малюєш, воно як от яйце, потім воно як оживає. Марія Варцабюк – одна з писанкарок, які проводили майстер-класи для всіх охочих. Приїхала пані Марія з гуцульського села Космач, відомого своїми умільцями. Писанкарство вважає справою свого життя. Полюбила його з дитинства. Науку перейняла від мами та бабусь. До 8 годин можна одну писанку перемалювати. А такі простіші – 3 години, 2. Аби розвінчати міф, що писанкарство поширене нібито лише на Західній Україні, приїхали майстрині з Луганщини. Щоб повністю поринути у чарівний світ писанки, Людмилі Кичук вистачило кількох років. Історик за освітою, вона й раніше цікавилася етнографією. Ми з древності. Значить, писали писанки з Нового року, є ж різдвяні писанки, є пасхальні писанки, і пишуться взагалі не до Троїці. І так і писали їх когда-то в старину. Більшість людей цікавиться писанками лише у великодній період. Проте, щоб опанувати це вишукане ремесло, знадобиться чимало часу і терпіння. Можна безкінечно довго милуватися філігранністю писанок, тішитися чудернацькими орнаментами і дивовижними візерунками. Але при цьому треба пам'ятати про найголовніше. Свято Великодня символізує головну істину християнства – Воскресіння Христове. Христос воскрес! Вітаємо ми один одного у світлу пасхальну ніч та 40 днів по тому такими святими словами. Але кожного року вся повнота Української Православної Церкви з особливим почуттям чекає саме цих слів із уст нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира. Христос воскрес! Шановні брати і сестри, вітаю вас з великим і радісним святом Пасхи Христової, Воскресіння Христа із мертвих. Це свято завжди оточене радістю, лікує небо і земля, радіють люди, бо в цьому факті, що Христос воскрес із мертвих, заключається наша віра і надія на наше пасхальне торжество на небі. Але для цього потрібно, щоб ми свою віру показували своїм життям.
тоді радість наша удвоїться. Я зичу всім вам від Воскресшого Христа доброго здоров'я, радості і вічного спасіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! До пасхальних вітань першого ієрарха нашої церкви долучається і творчий колектив православного вісника. Ми щиро дякуємо всім, хто сприяв відродженню телевізійної програми новин Української православної церкви. Та чекаємо нашої з вами наступної зустрічі в наступну суботу. Христос посеред нас і є, і буде.